2016 рік завершується, і у спортпанорамі ми розпочинаємо підбивати підсумки. Сьогодні гостем нашої студії є голова відділення Національно-олімпійського комітету України у Львівській області Юрій Турянський. Доброго дня, пане Юрію, вітаю Доброго вас. Доброго дня. Ну що ж, вітаю Рік вас. був у нас дуже цікавим, насиченим на спортивні події. Розпочався він саме з других зимових юнацьких олімпійських ігор. Кого львівщина делегувала на ці змагання? І які результати ми звідти привезли? Так дійсно, рік був феєричним в. Для спортивної громадськості і відбулися у Норвегії 12 лютого 2016 року юнацькі Олімпійські ігри. Львівщина була активно представлена п'ятьма ять, учасниками. Це Санкарі, четверо, і один гірськолижник Михайло Карпушин, вихованець Колівської дитячо-юнацької спортивної школи. Всі Учасники Львівщини, всі п'ятеро, учні Львівського училища фізичної культури, такі 100% львів'яни, молода перспектива зимових видів спорту. Виступили непогано, і ми впевнені в тому, що на наступних Олімпійських іграх зимових будуть. Олімпійські нагороди ну далі вся увага була прикута до Ріо де жанейро 31 перші літні олімпійські ігри відбулися у цьому місці. Е е результати України е по різному оцінюють експерти. Все ж Львівщина мала своїх представників на цих змаганнях. Скільки делегували спортсменів? Чи задоволені ви цією кількістю е учасників Олімпійських ігор? І які ми мали там успіхи, які в нагороди привезли звідти? Так, справді Олімпійські ігри це найбільше олімпійське, найбільше спортивне свято у світі протягом чотириріччя, і тому величезна увага всієї світової спільноти, любителів спорту, взагалі. Всього населення світу прикуто до Олімпійських ігор і в Ріо-де-Жанейро відбулися Олімпійські ігри. Львівщина була десь приблизно майже 10% всіх українських спортсменів це львів'яни. Тобто з 206 українців, які захищали жовто-блакитний стяг в числі олімпійської команди збірної України, було 18 львів'ян, тобто це майже 10%. Ну і всі ми знаємо львів'янина Тараса Міщука, який отримував бронзову нагороду, наш уже тепер славетний весляр, веслувальник, повернувся до Львова з цією нагородою. Чи гідно Львівщина відзначила нашого єдиного призера Олімпійських ігор? Ну, ми звернулися від офіційно від Національного олімпійського комітету Львівської області до. Влади міста Львова до обласної ради, і реакція була врешті позитивною. Тарас Міщук отримав ключі від двокімнатної квартири у місті Львові. Таким чином він закріпився вже у Львові, як вже як з пропискою, як кажуть, і мало того, що він і, і без прописки вважався львівським спортсменом, хоча його батько живе в Дубно Рівненської області, але він є вихованцем училища фізичної культури і навчається в Державному університеті фізичної культури у місті Львові, але тепер вже. З наявністю квартири він вже твердо вважається львів'янином. Так що також він отримав і грошову нагороду від міської влади і від обласної ради. От. Так що я вважаю, що достатньо. Так, також були нагороджені преміями його тренери. У 2016 році Національний олімпійський комітет у Львівської області реалізував низку програм. Розкажіть, що це були за програми і яка їх основна мета. Це безліч програм, які відбуваються протягом усього календарного року. По-перше, це кожного червня кожного року ми святкуємо Олімпійський день, Олімпік Дей. Він присвячений заснуванню міжнародного олімпійського комітету. До цього заходу залучаються сотні, а то й тисячі прихильників спорту, спортсменів. Цього року ми його проводили. На нашій олімпійській базі, на навчально-спортивній базі Міністерства оборони було дуже, дуже гарно, дуже багато діток взяли участь. Також ми проводимо такі заходи, як Олімпік Леп. Зараз це дуже гарний цікавий захід, який запропонований. Національно-олімпійським комітетом України і підтриманий Міжнародним олімпійським комітетом. Під час цього заходу відбувається навчання, відбувається комунікації з олімпійськими чемпіонами, власне, молодих людей. Ми проводили дуже цікаві заходи за участю школярів, учнів, училища фізичної культури та спорту. Вихованців дитячо юнацьких спортивних шкіл за участю наших олімпійських чемпіонів, в тому числі Яна Шем'якіна цього разу цього року брала активну участь у цих заходах інші учасники Олімпійських ігор, наприклад, Вікторія Ленишин, дуже ак активно до наших спортивних заходів, різноманітних сьогодні долучається і Тарас Міщук. Крім цих заходів, про які я назвав також. Do like Олімпіакс проект, тобто роби як Олімпієць, це захід всеукраїнський, який започаткований Національним олімпійським комітетом України. Ми неодноразово проводили ці заходи цього, цього річ на Львівщині. Також дуже цікавий захід це є відвідання дітьми учасників АТО. І, а також дітьми героїв Небесної Сотні е, літньої навчально-спортивної бази Міністерства оборони України до речі, це вперше цього року здається, була проведена така акція. Чому вона виникла, і чи вдалося отримати так. максимальний результат з цього? Я вважаю, що ми отримали надзвичайно гарний результат від цієї акції, адже е, ми, по перше, віддали шану нашим воїнам АТО. Які сьогодні, коли ми тут в теплі з вами спокійно розмовляємо, вони захищають кордони нашої держави? А тут в них є діти, сім'ї їхні дружини, залишилися тут. Безумовно, що вони переживають. Там м'яко сказано переживаю так, і наше завдання було привернути увагу цих сімей до спорту і таким чином ще й продемонструвати громаді. Що треба дбати, піклуватися про цих діточок, про ці сім'ї більше 500 дітей з, з мамами своїми. Е Дуже часто вони їх супроводжували на цих екскурсіях, відвідали в екскурсійному плані наші спортивні заходи, комплекс водних басейнів, кінну базу, тобто і плюс базу п'ятиборства. Вони мали змогу стріляти з лука, стріляти з пневматичної зброї, покататися на конях і взагалі дуже гарно провести час. Більшість з них вибрали для себе види спорту, вони мали змогу. На олімпійській базі поспілкуватися з уславленими видатними спортсменами, виходцями з Львівщини я вважаю, що це дуже гарний захід, і безумовно, ми будемо. Будемо далі старатися очевидно, так. такі проводити різні заходи. Так? Однією з основних програм НОКО також є визначення кращого спортсмена поточного місяця. Це спільна програма з управлінням питань фізичної культури і спорту, яка вже працює в нас не один місяць на Львівщині. На, на вашу думку наскільки мотивуючою є ця програма, оскільки, окрім відзнаки. Нагороди для спортсмена також розміщуються по Львові низках бікбордів. Це сприяє спортсменам покращенню їхнього бажання тренуванню участі в змаганнях подальшого? Безумовно, це є популяризація спорту, це є популяризація здорового способу життя. І коли на бікбордах з'являються наші найкращі спортсмени місяця, це привертає велику увагу громадськості до спорту. Ну це вже став знаковим. Ці нагороди вони вже стали досить відомими, популярними серед спортсменів. І я вже знаю, спілкуючись з спортсменами, навіть вже спортсменами з великими досягненнями, що вони дуже багато з них мріють стати кращим спортсменом місяця і бути нагородженими нашою грошовою премією, яку виділяє відділення національно-олімпійського комітету у Львівській області з допомогою спонсорів. Ну, також відомо, що Національний Олімпійський комітет долучається а також і проводить під своїм патронатом і низку спортивних заходів, що вдалося провести у 2016 році, і відомо, що вже є план намірів провести кількість заходів спортивних змагань саме у 2017 році. Ну, це є е, турнір, важкоатлетичний турнір нашого уславленого атлета, важкоатлета. Олімпійського чемпіона Петра Короля. Це є також змагання з стрільби з лука. Всі ми знаємо, що Львівщина у стрільбі з лука на п'ємонті знаходиться спортивному спортивних досягнень. Це, це, по суті, щорічні змагання, і золота осінь, і олімпійська надія, які проводилися цього року під патронатом Національного олімпійського комітету, а також турнір. З нагоди вшанування наших видатних борців і їх тренерів також цього року відбувався. Я ще не відмітив такий цікавий захід, який відбувається щорічно. Це є лелечення. Які ми їздимо з також з уславленими спортсменами, їздимо в школи, привертаємо увагу дітей до спорту. Воно також, на мою думку, має дуже гарні позитивні тенденції і привертає увагу наймолодших до спорту. Ну що ж, я вам дякую за участь у сьогоднішній нашій програмі. Глядачам нагадаю, що у студії ми спілкувалися з головою відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області Юрієм Турянським. Дякую за увагу.